Подарунки придбані, ялинка прикрашена, новорічне меню складене. А от на декор святкового столу – ані ідей, ані сил. З такою проблемою щорічно стикається ледь не кожна господиня. А так хочеться здивувати гостей не тільки стравами, а й подачею. Тож, як задекорувати новорічний стіл креативно, швидко і, головне, без зайвих зусиль? Ідеями ділиться Дар'я Пшенична. Новорічна вечеря – подія, на яку чекають з нетерпінням. Ми ретельно продумуємо святкове меню, дістаємо найкращий посуд, натираємо фужери. Та при цьому забуваємо про декор столу, а він не менш важливий компонент святкового настрою. Перше, про що треба подбати – нарізка. З нею стіл матиме більш виграшний вигляд. Для того, щоб зробити красиву фруктову нарізку, нам не потрібні ніякі особливі приспособлення. Ми можемо це зробити обикновенним кухонним ножом. Как бы нож, который более тонкий, отвечает за тонкую нарезку для того, чтобы сделать что-то фигурно. Обыкновенным ножом мы режем плотные фрукты, овощи. Фрукти можна обрати будь-які. Аби зробити нарізку незвичною, достатньо вивчити декілька елементів карвінгу – мистецтва тонкого різьблення по овочам та фруктам. Беремо киві і робимо із нього цвіток лотоса. Это будет наш первый, самый простой элемент карвинга. Для этого я беру нож потоньше. Это острый тонкий нож. Это тайский нож. Но, в принципе, это можно сделать и обыкновенным кухонным ножом. Делаем вот такие надрезы. Опісля на зубчиках підрізаємо шкірку та розкриваємо пелюстки. З іншою половиною ківі робимо так само. Квітка лотоса готова. А от на апельсині симпатичний вигляд матимуть орнаментні вирізи. Розділяємо на 4 частини і з обох боків робимо надрізи у формі трикутника. Схоже, можна повторити і з яблуком. На кожному фрукті або на кожному овочі можна вирізати абсолютно все те, що прийшло в голову зараз, в даний момент. Можна брати і експериментувати. Ніяких обмежень по фруктам, по овочам, по вирізці нету. А для оформлення овочів пані Юлія має інші лайфхаки. Ми беремо звичайну пекінську капусту і використовуємо її кочеришку. Листя ми пустимо в будь-який салат, а кочеришка, як правило, у всіх хазяїв йде на мусор. Но ми із неї зробимо красиву розу, яка украсить і доповнить любое блюдо. Для цього почергово вирізаємо кожен лист капусти. Якщо здається, що результат не такий, як очікували, занурте голівку в холодну воду на декілька годин. За цей час вона насититься рідиною та прийме необхідну форму. Прикрасити тарілку можна овочевим мереживом. Для цього слайсами нарізаємо моркву та огірок і викладаємо ось у такий спосіб. Ось так приблизно за півгодини звичайні овочі та фрукти перетворилися на яскраву та святкову нарізку. Креативну нарізку зробили, тепер час прикрашати стіл. Найпростіший, доступний і при цьому ошатний спосіб – ялинкові гілки та шишки. Особливо такий спосіб оформлення новорічного столу підійде тим, хто встановлює штучну ялинку замість живої. Это одна общая композиция состоит из трех элементов, из трех небольших композиций. Нужно просто собрать ветки, любые, из них нарезовых, ну, там, сантиметров 10-15, из них сделать вот такого, знаете, как можно сказать, как небольшое основание. Сюда еще добавила палочки корицы для красоты и для аромата. И потом вот именно в это основание мы уже спокойно вставляем веточки. То есть вот мы можем брать любые ветки, чуть-чуть их зачищаем, чтобы было удобно, и вот так вот легко вставляем в эту композицию. Та перед оздобленням гілки та шишки треба промити водою. Композиція має бути невисокою, аби не перекривати обличчя гостям. Ще один варіант декору – з новорічними шарами. Можна взяти просто стеклянне блюдо, не блюдо, а таку якусь стеклянну салатницю, і в неї насипати шари і шишки. І поставити її по центру стола. Це теж буде красиво, дуже так стильно і современно. Фахівці наголошують, єдине, що може обмежити ваш політ фантазії – площа стола. А те, як саме і чим її прикрасити, вирішувати тільки вам. Прислуховуватися до свого серця та враховувати прості лайфхаки. Дар'я Пшенична, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».